Це тернополянин Василь Мандій. Щоб записати свою 9-річну доньку Єву до Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського, він заповнив електронну заявку на онлайн-сервері. Зараз прийшов до школи перевірити, чи зареєстрована його заява. Заявка отримана. Вона зараз у розгляді, і вже кінцевий варіант ми розповідаємо. Вам потрібно, крім того, щоб ви надіслали онлайн-заявку, ще написати нам заяву на прийняття дитини в наш заклад. До цієї заяви потрібно додати копію свідоцтва про народження, але при собі мати оригінал, що ми підтвердили, також реєстрація місця дитини і довідка, що дитина здорова. Василь Мандій розказує, як пройшов онлайн-реєстрацію. Заходите на певний сайт schoolblockly.com, вводите електронну пошту, пароль, ще раз підтверджуєте, я не робот, зареєструєтесь і там вводите певні поля, графи, вводите прізвище, ім'я по батькові дитини, рік народження, де проживає, так, певно, зареєстрував дитину. Я думаю, що цю систему запровадили тому, щоб зняти певний елемент корупції, який, можливо, існував в школі, в навчальних закладах. У Тернопільській школі номер 1 імені Василя Барвінського навчається 630 учнів. Директорка школи Ніна Яворська каже, який конкурс до їхнього позашкільного закладу. Конкурс в нас завжди доволі такий великий, тому що на одне місце від 2 до 3 учнів. В минулому році це ми приймали десь 80 дітей, а заявок ми отримали більше як 150. У нас конкурсна система, у нас екзамени, на яких ми перевіряємо здібності дітей. І от від оцінок, які виставлені на екзамені, залежить, яку дитину ми приймаємо в нашу музичну школу. У нас такий творчий відбірковий конкурс. І від черги не залежить. Цю ситуацію прокоментувала представниця робочої групи з реалізації електронного урядування Мар'яна Зварич. Вона каже, порядковий номер електронної черги будуть враховувати серед тих дітей, які склали вступний іспит. За її словами, у Тернополі онлайн-сервіси працюють в тестовому режимі. Головна мета, щоб зробити абсолютно чіткі і прозорі черги на зарахування в заклади і в загальної середньої освіти, і в позашкільні навчальні заклади. І друге, це і зручність для батьків. Це передбачено 3 черги. Це в школи, всі школи міста, це в позашкільні навчальні заклади. Тобто, так як повторюся, це спортивні, музичні, художні, школи народних ремесел, станції юних тех. А також дитячі садочки. Теж буде ця сама черга на порталі. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.